Про ситуацію в одній з найгарячіших точок Донеччини, Авдіївці, ми поговоримо далі. На зв'язку зі студією зараз начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Пане Віталію, доброго ранку, слава Україні. Героям слава, вітаю. Ми бачимо, що Авдіївка щодня фігурує в зведеннях Генштабу серед найгарячіших напрямків поруч з Бахмутом, з Мар'їнкою. І ворог там застосовує і артилерію, і авіацію. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на даний момент у місті? Дійсно, дуже гаряче в Авдіївці. Позиція навколо Авдіївки, скажімо так, в сусідніх селах Очеретянської громади також дуже гаряче. Це десятки обстрілів в місто. За 200, от за минулу добу було по позиціям навколо міста. Зрозуміло, що гатять з усього, що в них є в наявності. Ствольна артилерія, міномети, танкові обстріли, ну, такі дуже часті бувають. Градами б'ють з різних зарядів, як касетні флешити. Ну, навіть от в таку погоду, коли там декілька днів поспіль у нас дощі, все-таки мудряються вони кидати ці запалювальні елементи градів. Для чого, не зрозуміло. Ну, тим не менш, чи просто не було чим заряджати, ну, б'ють. Не зрозуміла авіація, авіаракетні удари. Зараз їх трошки менше стало, ніж там тиждень тому. Але ж вони стали більш точними, більш, скажімо так, підступними, бо б'ють багатоповерхові адмінбудівлі, будинки багатоповерхові. Ну і зрозуміло, Авдіївський коксохім завод також дуже часто, майже кожного дня, потрапляє під ракетні удари. На рахунок загиблих поранених, ну, дякувати Богу, за минулу добу у нас таких немає. Ну, щось дуже сильно вони взялись за Очеретинську громаду, саме селище Очеретина. Останні декілька днів дуже багато обстрілів, за минулу добу там у них два загиблих, два поранених було. Тобто щось вони взялися за Очеретина, дуже так мощно. Скажіть, а як щодо самої Авдіївки, як люди, скільки людей загалом зараз залишається у місті, де вони беруть воду, їжу, ліки, як вони живуть? Наразі зараз залишається 1812 людей, це офіційна статистика, це люди, які отримують гуманітарну допомогу, вони ходять, пишуть заяви, і тому ми так знаємо їхню кількість. Але ж реальна цифра трохи більше, є певна кількість людей, десь плюс ще, може, людей 100-120, які принципово не ходять з першого дня повномасштабної війни отримувати гуманітарну допомогу. Ну і, на жаль, серед цих місцевих ще є дві дитини, дві неповнолітні дитини, яких батьки ховають. На жаль, так. Шукаємо, ну, впевнений, що найближчим часом вивезем. На рахунок гуманітарної ситуації, то, ну, є от саме гуманітарна допомога у вигляді продуктів харчування, гігієни, ліків. Все є, все в достатній кількості. Навіть є певні резерви в місті, не на один місяць. Вода – це свердловини, їх декілька в місті, містяни знають ці локації, в певні години включається генератор, насоси, воду качають, люди приходять її набирати. Ну і працює ще один магазин в місті, тому, ну, ті якісь продукти, які містянам би хотілося ще там, скажімо так, того, чого немає в гуманітарній допомозі, тобто вони ще мають змогу, в принципі, купити. Ну, а так складно, все складно, пересування по місту дуже складне, бо, ну, в світовий день в місті, ну, тиші взагалі не буває. А от ви сказали, що частина людей не приходить за гуманітаркою. Це ті, кого прийнято в народі називати ждунами, які чекають руского міра, чи бувають і з різних причин такі ситуації у людей? Ну, здебільшого так, це люди, які чекають, які ждуть, прихильники руського міра. Хоча я впевнений, що навіть ті люди, які отримують гуманітарку, частина з них все одно чекають, бо, ну, ми ж знаємо ці всі, знаєте. І все одно від кого брати, але чекають. На жаль, є і такі, які приходять, тобі посміхаються, дякують, а потім розказують, що, ну, прийдуть наші. Все буде інакше. На жаль, такі є.
А як справи з евакуацією? Наскільки активно виїжджають люди? От ви сказали, що двох дітей вивезли. Це, я так розумію, ті, про яких ви нещодавно говорили, так? Які ще залишалися в місті? Про них йшлося? Двоє ще залишаються. Двох на вихідних вивезли. Так, двоє ще залишаються неповнолітніх. Один 17 років, за місяць буде 18, але ж на зараз він має статус неповнолітньої дитини, тому маємо його знайти і вивезти. Ну і ще один хлопчик, 12 років, там взагалі батьки ховають, не кажуть, де він, розказують якісь байки, що поїхав до якихось, ну на мій погляд, неіснуючих родичів, в яких немає адреси, в яких немає телефону. Ну, тобто, зрозуміло, що відверто брешуть. А люди, які залишаються, ну от, наприклад, вчора вивезли 7 осіб, серед них одну людину з обмеженими фізичними можливостями. На сьогодні записано 10 осіб на евакуацію. Ну, будемо дивитися, бо іноді все-таки буває таке, що записуються, а на ранок чомусь передумують і не хочуть їхати. Ну, хотілося б, щоб їхали якомога більше. Змога є, вона зрозуміла, що вона, ця вся дорога, вона небезпечна, але ж намагаємося все-таки ці певні якісь там на декілька хвилин перерви між обстрілами використовувати саме для вивезення людей з міста. А скажіть, а потім, коли людей вивозять, в які потім переважно регіони їх везуть? І на яку допомогу вони можуть там розраховувати? Приміром, ті люди, які не мають грошей винаймати житло, забезпечити інші свої потреби? Ну, перше, що коли людей вивозять з Авдіївки в Покровську, є шелтер такий, де зразу з людьми спілкуються психологи, зразу соцпрацівники, які їм допомагають оформити тут же зразу на місці статус ВПО. Тобто люди вже, ну, от, навіть приїхавши в Покровськ, вони вже отримують статус ВПО, і це дає їм змогу отримувати допомогу від держави для дорослих 2000 гривень, для дітей 3000 гривень. Далі в залежності від того, що хочуть люди. Є варіанти, перше, це обласна програма залишитись в більш безпечних громадах Донецької області, близько 2500 місць проживання компактного в місті, в громадах. Це Покровська, Мирноградська, Добропільська, Удачинська, ну декілька ще громад підготовлені такі місця. Можна тут залишитися, бо є і такі, які принципово не хочуть їхати за межі Донецької області. Є програма «Умань», це домовленості між Авдіївською міською військовою адміністрацією і мерією міста Умані. Там близько на 500 людей розраховано, де можна, там декілька локацій, навіть до повного пансіону. Є можливість поїхати на Закарпаття, є можливість поїхати в Черкаську область, є можливість поїхати у Хмельницьку область, є можливість поїхати вже і в Житомирську, і в Вінницьку. І також є варіанти з повним пансіоном, тобто що люди собі хочуть. І їх декілька пропозицій, є волонтерські пропозиції, наприклад, у Франківськ, де відремонтували гуртожиток, підготували сучасні меблі, сучасні ремонти. Є можливість поїхати у Львівську область, також волонтерські пропозиції. Тобто було б бажання, а куди їхати, ну, дійсно є. Зрозуміло. Тож тоді закликаємо людей виїжджати, евакуюватися у безпечні місця. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, це був Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації.